Буквально в началі 8-го теж з великим свистом над нами пролетіла ракета, отак, як з Ахтирки. На ту сторону і все. А ви прям побачили сам проліт? Ну як сам проліт? Воно було, знаєте, така полоса, як вроді, ну як сказати, як така жовта так полоса. Просто, і воно десь отак летіло і гуділо дуже сильно. Я ж її успокаювала, нахилилася і в самої ноги дрожали.